Цього року новорічну ялинку у Житомирі не прикрашатимуть. Натомість з 3 грудня до 5 січня організують святкові привітання для дітей. Для дітей свято все ж має бути і фактично ми не маємо права забирати в дітей свято, зробити це таким чином, щоб і діти отримали задоволення, і ворогу ми показали, що життя продовжується. Для дітей облаштують резиденцію та майстерню Святого Миколая. На це виділили майже 40 тисяч з міського бюджету. В першу чергу ми зупинилися на тому, щоб зробити резиденцію Святого Миколая. Вона буде знаходитися безпосередньо в парку центральному нашому місцевому з 12 до 16 години кожну суботу та неділю. Там буде інтерактив для дітей, також там можна буде сфотографуватися, поспілкуватися з Святим Миколаєм. 6, 19, 23 грудня та 5 січня – це буде майстерня Святого Миколая в Домі української культури, на яку потрібно заздалегідь реєструватися. Там не лише майстер-класи буде, там квесторія буде, там інтерактив від наших працівників. Окрім того, для дітей, які проживають у Житомирській громаді, закупили новорічні подарунки на суму понад 1 мільйон 100 тисяч гривень. Для всіх дітей, які ходять у садочки, для всіх дітей, які навчаються в загальноосвітних закладах Житомирської територіальної громади, в приватних школах, також незахищена верста дітей. У нас загалом 21 тисяча 692 подарунки. Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.